Привіт, дорогі друзі! Найперше, хочу вам подякувати за всі ваші коментарі, за приємні відгуки. Я бачу, що вам подобається мій спів, я дуже тішусь цьому. І, звичайно, буду продовжувати це робити, буду продовжувати співати вдома, поки карантин, поки нема можливості співати в церкві, чи нема можливості співати на концертах. Сьогодні ми вже маємо з вами Страсну середу, і в цей час, зазвичай, я особисто і, напевно, більшість з вас, ми йдемо до церкви, хочемо помолитись, хочемо посповідатись, але зараз, в період карантину, це не так легко зробити. Ось, я, напевно, мріяла би зараз ще відспівати літургію, так як завжди, піти до своєї рідної церкви, але поки що, з огляду на карантин, не можу це зробити. Але це не означає, що ми не можемо разом з вами слухати церковну музику. І я сьогодні хочу для вас заспівати твір, який я виконую в церкві. Я співаю його і в своїй рідній церкві в Тернополі, і я співаю його, коли їжджу на гастролі за кордон, співаю по церквах. Теж це є твір «Аве Марія» Баха Гуно. Я надіюсь, ми разом з вами таким чином зможемо прославляти Бога. І цей твір буде звучати з наших домівок. Я надіюсь дуже, що вам сподобається. Таким чином, виконавши цей твір,
Я хочу прославити Бога і хочу помолитись разом з вами у цей страсний тиждень. Вибачте, звичайно, ті, хто просили мене заспівати українською. Я сьогодні співаю латиною, але я обов'язково заспіваю на українській мові, бо я дуже люблю Україну. Україна є в моєму серці. Я виконаю, обіцяю, українську пісню в найближчий час. А поки що я співаю сьогодні Аве Марію для вас, для всіх нас, для прослави нашого Бога. Бажаю вам спокійного, приємного тижня з Богом в серці, з чистими серцями і чистими душами. Люблю вас, цілую, дякую вам дуже за всі ваші коментарі і за всі ваші відгуки. Приємного вам вечора!